Відправлення дітей до табору «Дельфін» та початок всеукраїнського фестивалю в об'єктиві натураліста у Миколаєві. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Сто 120 дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки, сьогодні відправили на відпочинок до табору «Дельфін». Анастасія Брагар до табору «Дельфін» їде в 11-те. По дві зміни щоліта. Мені дуже подобається саме цей табір, тому що тут така неповторна сімейна атмосфера, тут комфортно, тобі тут щиро всі раді, тут дуже цікаві кроси, майстер-класи, кружок. Тут всі стараються для того, щоб твій відпочинок пройшов на достойному рівні, щоб тобі сподобалось. Тут дуже гарні вожаті, з якими я стараюся підтримувати зв'язок також у місті. Дуже гарні діти, якщо так можна сказати, сюди приїжджають відпочивати. Дуже багато друзів я знаходжу, коли приїжджаю на зміни. Анна Сокіл вперше до табору відправляє 7-річного сина Максима. Отримали городська служба по справам дітей. Дала нам путівку до лагерю «Дельфін». Ми дуже їм вдячні за путівку. Я хочу в табори плавати. Олена Шперова проведжає до табору онука Володимира. Каже, для багатодітних родин отримати путівку – серйозна підтримка. Щоб він оздоровився, щоб подорослішав, щоб йому там було не сумно, весело. Ярко. Хочу, щоб відпочивати, поспати, тому що я не дуже багато сплю вдома. Ще хочу багато друзів, хочу оздоровішати. Оксана Багатова – дружина учасника антитерористичної операції. Їхні діти до цього табору їдуть не вперше. Говорить, відпускає з упевненістю, що все буде добре. Дуже гарна організація дітей. В них нема, скажімо, лишнього зайвого часу займатися якимись дурницями. Вони завжди зайняті, вони завжди зацікавлені. В них дуже цікаві ігри, якісь постанови, якісь концерти. На батьківський день ми приїжджали, бо дуже задіяні були усі. Старша вихователька табору «Дельфін» Ганна Паламар говорить, програма відпочинку та оздоровлення кожного року нова та передбачена на будь-які погодні умови. Дітей чекає дуже насичена програма. Тема зміни «Загадка 2019», вона присвячена різним квестам, пошукам, якихось загадкам. Дуже буде така насичена програма. Кожен день у нас дуже щільно розпланований, починаючи з підйому, зарядки. В цьому році у нас шестиразове харчування, також кружкова, гурткова робота, підготовка до вечірніх заходів. Щодня у нас вечірній захід тематичний, а також дискотека, яку дуже полюбляють діти. Відпочивають у таборі «Дельфін» діти віком від 7 до 16 років. З міського бюджету виділені гроші на оздоровлення 1946 дітей в різних таборах, говорить начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко. Це категорії, які дітки обдаровані, діти-сироти, діти з багатодітних сімей, учасників АТО і так далі. Тих категорій взагалі у нас за законом 14. І, відповідно, в цьому році Миколаївська міська рада також виділила за програмою відпочинку та оздоровлення дітей 12 мільйонів 819 тисяч 600 гривень на оздоровлення діток. На ці кошти ми можемо оздоровити 1946 діток і чекаємо ще на додаткові кошти для того, щоб виконати плановий показник програми, а саме хочемо оздоровити в цьому році 2100 дітей. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини UA Миколаїв. У Миколаєві розпочався всеукраїнський фестиваль в об'єктиві натураліста. На конкурс з'їхались команди з 18 областей країни.
Павло Бугаєнко та його команда приїхали з Харківщини. Хлопець каже, фотографування навколишнього світу стало улюбленим заняттям для нього та його друзів. Ми фотографуємо все около нас, місцевість, екосистему та й все. Ми також займалися екосистемою по збереженню, а по викиданню сміття. Ми знімали відео на тему сортування сміття, робили наліпки і брали інтерв'ю у прохожих. Також ходили до мера нашого міста. 12-річна Софія Безілля на фестиваль приїхала з Ужгороду. В своїй конкурсній роботі розкрила тему цінностей Закарпатської області. На Закарпатті є дуже багато різних цікавих місць. Родзинок України – це найвища українська гора Говерла. Перлиною Закарпаття є озеро Синевир. Букові праліси також. В своєму відеофільмі я представила багато різних українських закарпатських традицій. Всеукраїнський фестиваль в об'єктиві «Натуралісти» Миколаїв приймає вдруге. Цього року найбільша кількість учасників – 18 команд, а це 50 дітей, говорить директорка обласного натуралістичного центру Таїсія Троїцька. Ми, як то кажуть, врахували, побажали і все зробили для того, щоб діти, які приїдуть з України, було дійсно тут і комфортно, і гарно, і цікаво. Тобто ми запропонували таку програму, яка, ну, я думаю, буде дійсно цікава дітям. У програмі фестивалю – екскурсії музеями «Старофлотські казарми» і музеєм суднобудування та флоту, поїздка на Южноукраїнську атомну електростанцію та Актовський каньйон. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві в спортивному комплексі «Надія» розпочались веселі старти. У змаганнях беруть участь вихованці дошкільних навчальних закладів Заводського району. На першому етапі змагань зібралось 56 дітей. Це 7 команд по 8 чоловік. Серед учасників – 5-річна Аліса Лисюра. Я люблю змагатися, тому що нас навчили змагатися, і ми приїхали, щоб подивились інші діти на нас. Повболівати за доньку прийшла Ірина Лисюра. Каже, до змагань готувались разом. Майже тиждень мама готує мені найкращий одяг, дома репетиції, пригали, скакали, і маму підтримує, тому що мама хвилюється. Дуже чекали цього дня, і дитина дуже задоволена. Підтримувати будемо, транспаранти готові, голос в порядку, сили, натхнення, веселий настрій. Я думаю, все в нас вдасться, і ми займемо перше місце. Веселі старти для малечі відбуваються 15-й рік поспіль. Захід організований співробітниками адміністрації Заводського району та управління освіти Миколаївської міської ради. Ми в цьому році трішки змінили формат. У нас сьогодні не буде першого, другого, третього місця, як це зазвичай було, а будуть перші місця в номінаціях. Тому переможцями будуть усі, і кожна команда в якійсь номінації стане першою. Корисний для дітей, для батьків, для громади, для колективів дошкільних закладів. Показати свою роботу, як вони підготували фізично дітей до школи. Бо це в основному це дітки з старшого дошкільного віку. Діти змагались у спортивних естафетах один проти одного. Судді оцінювали кожну команду індивідуально в умовних категоріях. Найсильніші, найкмітливіші, найспритніші та інші. Змагання супроводжували виступи танцюристів. Ми будемо танцювати танок моряків. Ну там моряки танцюють, слідкують за морем, потрапляють у різні пригоди. Добре, гарно танцюємо. Мені подобається танцювати.
веселі старти триватимуть до 6 червня. На кожному етапі виступає по 7 різних дитячих команд. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.